реалізувати власні проєкти. В Івано-Франківську стартував другий потік курсу «Бізнес-прогрів молоді ІФ-2.0». Продовж 3 тижнів учасники відвідуватимуть інтенсивні заняття, де спілкуватимуться з успішними бізнесменами регіону. Усе задля того, аби відкрити перед молодими підприємцями нові можливості для розвитку власної справи. Загалом долучитися до другого сезону виявили бажання понад 150 осіб. Місто поставило для себе завдання дати молоді можливість займатися бізнесом, оскільки ми розуміємо, яка ситуація в державі, що бізнесмени мають молодіти, і фактично випускники, вступники в університет мають вже мати навички певні ведення підприємницької діяльності. В цьому році ми хочемо дати фінансову допомогу 10 підприємцям, які зареєструються. Тобто ми експериментуємо для того, щоб Івано-Франківськ став таким молодіжним центром бізнесменів, для того, щоб тут виникали нові ідеї, нові стартапи. І ми розуміємо, що це може бути в перспективі вигідно і для міста, і для людей, які в ньому живуть. У минулому сезоні до фінішу дійшли 60 учасників. Зокрема, вдалося втілити бізнес-ідею однієї з учасниць, а саме відкрити майстерню свічок. Її засновниця Уляна Варнава каже, на курсах вона отримала безліч знань, які стали вагомим ручаєм до реалізації задуму. Відтак своїми здобутками вона поділилася з молоддю. На бізнес-прогрів я прийшла з тим, що я виготовляла свічки в себе вдома, але я мріяла про те, щоб це була гарна, красива майстерня, де працюють люди, де кожна людина може прийти і просто залишити все позаду, поринути в цей процес свічковаріння, створити свою свічку або обрати, замовити для себе свічку. І я написала і дуже попросила, щоб мене взяли, тому що я відчувала, що я щось тут отримую таке, що дуже потрібно для мене. Цьогоріч підтримали проєкти представники благодійного фонду «Карітас» та стали одними із генеральних партнерів. Все задля того, аби згуртувати молодь як внутрішньопереміщених, так і місцевих та допомогти їм економічно розвиватися. Ми раніше також пробували щось таке подібне робити, але ми збирали людей, навчали їх, писали проекти, захищали, і потім надавали невеличкі гранти і побачили, що це є успішно для розвитку людини самої як підприємця, і також для розвитку громад. І ми долучилися, бо побачили, як це робиться і яка мета цього. Це розвиток громади в майбутньому, і особливо в сьогоднішні дні, коли ми в стані війни, коли економічна ситуація також не дуже радісна. Навчання організували вже традиційно міська влада спільно з УКД та бізнес-асоціацією Івано-Франківська. Після завершення кращі учасники отримують фінансування або співфінансування на власний стартап. Осінній період він завжди більш діловий, і в всіх бізнес-середовищах він друга частина року завжди діловіша. Тому ми бачимо динаміку збільшення кількості учасників, кількості бажаючих, дещо його вдосконали, зробили більш інтенсивніше навчання. Навчання планують завершити до кінця листопада. Віталія Ковч, Андрій Гаргара, телеканал 402.